У Дніпропетровську продовжується скандал із приватною медичною клінікою «Будь здоров». Прокуратура порушила кримінальну справу проти медсестри цього лікувального закладу, яка проводила процедури з прогрівання дитини воском. Жінці загрожують до 3 років позбавлення волі. Нагадаємо, торік 5-місячна дівчинка через неправильне лікування отримала опіки 3-го ступеня. Зараз обласний департамент охорони здоров'я ініціює позбавлення клініки ліцензії. Документи для цього вже передали у міністерство.